3 роки тюрми світить винним у масовому отруєнні дітей в одному з київських садочків. Уже другу добу навчальний заклад прискіпливо обдивляються представники санстанції, міліції, а також чиновники місцевої адміністрації і управління освіти. Вони намагаються з'ясувати, що саме спричинило отруєння. Прокуратура відкрила за цим фактом кримінальне провадження. Наразі у лікарні перебуває 36 діточок з попереднім діагнозом гостре харчове отруєння. Спеціалістами СЕС у дитячому садочку взято 15 проб харчових продуктів, які будуть досліджуватися у лабораторних умовах. Слідство очікує результати аналізів 22-23 червня. Нагадаю, позавчора ввечері до лікарні потрапили 34 дитини. Це майже третина усіх вихованців дошкільного закладу. Згодом привезли ще двох малюків. В усіх однакові симптоми – діарея, нудота і температура до 40 градусів. Усім пацієнтам від 3 до 6 років медики кажуть, що життю малечі вже нічого не загрожує.